У них залишилося 2 дні. До кінця місяця держслужбовці повинні задекларувати доходи, отримані в 2023-му. У чиновницьких звітах вже фігурують нові мерседеси та земельні ділянки. Під особливим контролем декларації працівників ТЦК та спеціалістів військово-лікарських комісій. Що нажали своєю працею? Які статки оприлюднюють? Про все це в матеріалі Євгена Лісного. Новий мерседес всього за 10 тисяч гривень у депутата. Квартири та земельні ділянки чиновників, що з'явилися у них під час війни. Про все це можна дізнатися за е-декларації тих, хто щороку має звітувати перед державою та суспільством. Останній день подачі декларації за 2023 рік – 31 березня. Чи будемо ми здивовані тим, що побачимо? Депутат Верховної Ради з фракції «Голос» вважає, зашкварів більше не стане. Я побачив той же рівень умовно зашкварів, як середня статистично у нас буде цього. Я не думаю, що буде щось кардинально змінено на 2023. Процедура е-декларування існує в Україні з 2016 року. Саме з цього часу чиновники всіх рівнів, депутати та інші відповідальні особи мають на загал викладати інформацію про власне рухоме та нерухоме майно. І не лише своє, а й родини. Зазвичай ключовий там челендж полягає в тому, щоб знайти те, що чиновник не показав в декларації. Тобто, що він записав на бабусю, сестру, маму, тата або інколи навіть і водія. Але ж в жовтні 2020-го Конституційний суд скасував е-декларування. Далі повномасштабна війна. Це примусило закрити всі публічні реєстри. Декларування призупинили. Лише під тиском громадськості, суспільства, власне, міжнародних партнерів минулого року його відновили. І зараз ключове очікування, щоб, власне, зараз декларації ті, які вже є 1,5 мільйона за 2 роки, щоб їх перевіряли. Цьому році Національній агенції по запобіганню корупції необхідно перевірити декларації за 3 роки. До кінця січня подали звіт за 21 та 22 роки. До 1 квітня чекають на декларації за 23. Ми змінили кардинально підхід до відбору і застосували систему оцінка ризиків, наберуть найвищий рейтинг, вони будуть в першу чергу відібрані для проведення повної перевірки. За попередні роки було подано близько 1 300 000 декларацій. І вже на 26 березня цього року прозвітували про власні статки близько 537 тисяч людей. Безумовно, потрібно шукати механізми, щоб перевіряти більшу кількість декларацій. І, по суті, НАЗК займається тим, щоб знайти такі механізми. Один з них є так звана автоматична перевірка декларацій. Частину, хто раніше подавав декларації, тимчасово позбавили від цього обов'язку. Це стосується тих людей, які знаходяться у війську, які знаходяться саме на бойових позиціях. Вони зобов'язані подати декларацію через 90 днів після того, як закінчиться військовий стан, як буде офіційна відміна військового стану. Дуже багато таких людей, у нас клієнти воюють, люди, які могли не піти, вони пішли добровольцями. А ось під час війни працівники ТЦК та військово-лікарських комісій стали підзвітними. Зараз суб'єктами декларування також стали співробітники ТЦК і ВЛК. І це дуже важливо, тому що під час війни ми маємо бачити, тим більше ми будемо бачити ці декларації саме в відкритому доступі. І враховуючи всі скандали, які були минулого року, стосувалися співробітників ТЦК. Корупційні скандали в ТЦК та ВЛК стали тригером до включення їх до декларантів. Того самого одеського воєнкома Борисова, у якого знайшли величезну кількість майна, інших воєнкомів, у яких знаходили теж величезну кількість майна, записаного на родичів, яке було придбане після початку повномасштабної війни. Трохи згодом ви дізнаєтесь, як збагатилися за час війни деякі чиновники та навіть народні депутати. А зараз невеличкий лікбез від юристки громадської організації «Центр протидії корупції» Олени Щербан.
просто в пошукове вікно ввести ім'я, прізвище, бажано по батькові, тої особи, яка вас цікавить. І от бачите, ми знайшли декларації чинного міністра юстиції. Тут декларації за різні періоди для того, щоб подивитися. Відкриємо там останню, подивимося. А він подався вже за 20... Це декларація лише за 22-й рік. У центрі протидії корупції зараз найгорячіша пора. Перевірити треба багато кого. Але наразі не всі декларації можна побачити. Закритими від наших очей будуть звіти тих, хто працює поруч з фронтом, а також чиї рідні знаходяться на окупованих територіях. А ось майно, що залишилось під окупантами, декларувати потрібно. За загальним правилом, всі об'єкти, які підлягають декларуванню і які перебувають на тимчасово окупованих територіях, декларуються незалежно від того, чи має людина доступ і можливість розпоряджатися таким майном чи ні. Перевірка декларації, яка проводиться за певним алгоритмом та є вибірковою, має закінчитися через 90 днів від 1 квітня. Але вже зараз по тим звітам, що подали за 21 та 22 рік, є чимало питань. Коли одного з командувачів сил логістики Збройних сил, пана Козловського, йому пред'явили підозру в незаконному збагаченні на 58 мільйонів гривень, тобто чиновник просто набув шалені активи за період вже війни. У екс-очільника сил логістики ЗСУ Олександра Козловського була знайдена квартира в Києві, 55 земельних ділянок, обласна медична база на Хмельниччині, новий автомобіль «Тойота» тощо. Торохтія – це, наприклад, декларація. Занижений обсяг вартості був автівок, вартість окремих автівок. Тут, власне, ми бачимо, що... Бачите, є машина Mercedes-Benz. Виділяєте. Так? І тут якби вартість цієї автівки всього 10 тисяч. Рік випуску 2020, а дата набуття 22. В НЗК таку унікальну здібність народного депутата взяли до уваги. А якщо узагальнювати відомості про 10 тисяч гривень по об'єктах, які коштують набагато більше, у нас зараз є унікальна можливість дуже оперативно з'ясовувати мінімальні ринкові ціни завдяки меморандуму з основними надавачами послуг з реалізації транспортних засобів. Перезапущене по факту е-декларування – важливий крок у подоланні корупції. Повірте, є декларації і перевірка способу життя, ну це надзвичайно потужний інструмент. Єдиний, напевно, який реально спрацює от сильно по боротьбі з корупцією в Україні. Головне, щоб не з'явилися чергові перепони на шляху цієї боротьби. Євген Лесной, Олег Невідомський, телеканал «Інтер», подробиці, телемарафон «Єдині новини».